приводу PPM і міліграм на кілограм, тому що не всі люди розуміють, ну, і це плутає. Це PPM і міліграми на кілограм – це одне й те саме. Абсолютно тотожні величини. Тобто, що 100 PPM, що 100 міліграм на кілограм – це одне й те саме. Тільки так. Просто абревіатура. Але кілограм на гектар в залежності від вашого ґрунту буде вже різна, тому що треба знати щільність вашого ґрунту. Кілограм на гектар. А PPM будуть в незалежності від чинності? А PPM, так, міліграм на кілограм, тому що кілограми – це абсолютна величина, а кілограм на гектар – це нам треба розуміти об'єм. А, кілограм на гектар, ну це інше. Так. Да, це, до речі, дуже важливо. Я зрозумів. Ну, тобто, ми маємо розуміти, що якщо ми будемо рахувати, скільки в нас є доступного фосфору, то ми ще маємо вживати поправочний коефіцієнт, скільки в нас кілограм в об'ємі ґрунту. Так, да, це треба зробити зріз, ставити бюкс, провернути і віддати в тому непорушному вигляді в лабораторії, для того, щоб знати об'ємну щільність по ґрунті. Тому ось так. Пропоную перейти до звіту, тому що, чесно, звіт по агрохімічному обстеженню – це моя розробка і моя гордість, тому що мені після семінару Нілекінці я все думала, як зробити так, щоб доступно людям пояснити оці от ємності, як вони, чого для ґрунту легкого гранулометричного складу норма 90 мг на кілограм калію, а для важкого глинистого ґрунту має бути 300. Тобто звідки беруться ці цифри? І в мене є там улюблений приклад по ємності, що ємність катіоногобну – це стакан, або така певна чаша. І цей стакан може вміщувати в себе 200 мл, а може 50. Тобто в залежності від... Ну, тобто це різний стакан. Це різні стакани, це різний об'єм стакану, який може себе вмістити певну кількість речовин. Ну, як вже ми вже почали за ємність катіонового обміну спілкуватися, ми розуміємо, що я бачу по аналізам, найнижчий показник, який я бачу, це 27. Угу. І найвищий 37. Угу. Тобто, що нам дає зрозуміти цей аналіз? Це нам дає зрозуміти, що, по-перше, це чорнозем, так? Ні. До речі, ні, тому що ємність катіонного обміну, вона складається, вона на неї впливають два основні показники. Це кількість глини і кількість молу. Мол як найменша часточка органічної речовини. І тому може бути ємність 40, тому що це глина на Закарпатті, а може бути ємність 40, тому що це велика кількість органіка. Тобто чорнозем – це важливо. Зрозумів. Тобто ми маємо на увазі, що це ємність, на ємність катіонного обміну впливають кількість ґрунтових колоїдів. Або це глиністі негативно заряджені. О, не, це все правильно, так, да. Негативно заряджені. Або так, це глиністі колоїди. Або це органічні колоїди, так. Тобто гумус або його види, так? Чому це не пісок? Це все дуже елементарна фізика, тому що чим менше тіло, тим більше воно буде притягувати до себе, тим більше насичене поле електромагнітне воно буде мати. Все дуже просто. В піску, ну, я бачив багато аналізів, і я бачив аналізи з ємністю там 6-8. Так. Навіть був в господарстві в Полтавській області буквально там тиждень тому чи два там, коли я приїхав до них і побачив їхній ґрунт, а в господарстві агроном теж був на той конференції Нілекінці, тобто він мене знає, дивиться, і ми з ним почали спілкуватися. Я кажу, яка ємність? Я кажу, 6-10, він каже, 6-8. Ну, тобто на такій ємності люди працюють. І розумію те, що він глини точно не може додати собі в ґрунт, але за рахунок збільшення органіки він зможе збільшити все ж таки ємність катіонного обміну. Так. Так? Це буде впливати тільки органічні добрива, чи ми можемо впливати за рахунок сівозміни, покривних культур? Звісно. Тобто будь-яка органіка, яка... Ну, у нас же органіка звідки в ґрунті? Це ж все залишки, розкладені залишки рослин. Угу.
Ну, або тварин, або як там ще зараз люблять жартувати, звідки у нас чорнозем, це від кількості баталій, які у нас відбувалися з Росією. Тобто це все залишки росіян, які у нас є в груді, тобто так теж кажуть. Ви бачили, мабуть, цю картинку. Ось. Тобто воно все розкладені рослинні, тваринні рештки, які акумулювалися. Зрозумів. Тобто, в принципі, це динамічний показник, який ми можемо змінювати, так? Можемо змінювати. Цей показник дає нам розуміння, який у нас гумус, рівень гумус? Ні, не дає. Не дає. Тобто це не впливає на сам рівень гумусу? Насправді, майже, я скажу так, якщо я хороший ґрунтознавець або агрохімік, якщо ви скажете, в якому районі ви знаходитесь, він плюс-мінус скаже, у вас там доступне, скільки доступного фосфору, який рівень органіки. Тобто це все, якщо дивитися на це масштабно, то ми можемо передбачити ці показники, тому що ми знаємо материнську породу, ми знаємо рівень родовності, знаємо, володіємо базовими показниками. Але для того, щоб більш точно розрахувати, уже для подальших розрахунків, нам потрібно саме провести лабораторний аналіз. Тому кількість глини, кількість мулу нам говорить про ємність, але органіка тут лише косвенно впливає. Ну, за рахунок органічних колоїдів. Так, я вам відправлю картинку, от якраз, щоб ви показали. У нас є приклад, там, де господарство вносить органічні добрива. І є карта, там таке поле, і отака от лінія піску. Вони вносили із року в рік органічні добрива, робимо рівень органіки, і тут рівень органіки однаковий. І робимо картограму ємності, отут ємність в 3 рази менша. І урожайність в 3 рази менше. Тобто навіть вирівнявши рівень органіки на полі, у нас все одно лишається управління цим глиною, піском і мулом, як нерозривна частка, яка впливає на нашу урожайність. Якщо ми кажемо, наприклад, за рівень органіки, що органіка впливає на структуру ґрунту, гумус, да, чи органічні речовини, на вологоотримуючу здатність, ємність катіонного обміну якось напряму чи косвенно впливає на вологоутримуючу здатність? Не те, що прям дуже впливає. Дуже впливає. Тобто це не тільки впливає на промивання чи не промивання елементів живлення, так? Так, от якраз те слово, промивання. Да. Тобто якщо у нас, все дуже... Можна, так? Так. Якщо у нас є пісок, він отакий за розміром, і ми зробимо багато піску, то у нас лишається багато пор. Якщо ми їх замалюємо от такими часточками, або мулом, як мул, да? отаким, то там не проходить вода. Це як і хороший показник, і як поганий. Тому мулеві суглинки, то вони вважаються, бо там або ґрунти будь-якого середнього гранулометричного складу, вони являються ідеальними, тому що глина як і утримує, так і не віддає через силу поверхневого натягу. А пісок промиває, тому тут має бути баланс між повітрям, водою і твердими фазами ґрунту, які є. Ну, коли ми так уже малюємо, то ми маємо цей круг тоді розділити, грубо кажучи, 50% там так. У нас твердої частини, так. Там і ідеально, там 25 повітря, 25 вологи, да? Але ми розуміємо, що це все знову ж таки динамічно, що коли йдуть опади, то волога збільшується, тобто заповнює тимчасові пори, потім вона змінюється навпаки. Більш того, нам показник потрібно, до речі, по ємності катіонного обміну можна передбачити тип ґрунту. І ми проводили, нас близько 10 тисяч зразків ґрунту в цьому році, ми зробили гравіометричним методом, тобто методом просіювання, визначили метод, це USDA називається, текстуру ґрунту, це по трикутнику, і порівняли його з розрахунковим по ємності. І у нас майже в 98,2% випадків абсолютно кореляція гравіометричним методом, який вимагає дуже багато ресурсів лабораторії, і за ємністю ці показники співпадали. Тому можна використовувати, не проводячи агрохімічне обстеження. А текстура ґрунту нам потрібна, коли ми робимо продуктивну вологу, кількість продуктивної вологи, а не просто загальної, в формулі розрахунку існує показник типу ґрунту. Тобто, якщо в мене в моєму ґрунті запаси продуктивної вологи в метровому шарі 212, це гарний показник. Це хороший показник. Хороший.
А, допустимо, якщо запаси продуктивної вологи по горизонту? Так, є запас загальної вологи, а є продуктивної вологи. Uh-huh. Продуктивна волога – це наскільки ефективно, це методом дослідження були виведені ці коефіцієнти. В залежності від вашого типу ґрунту, він легкий uh-huh. чи він дуже глинистий, буде різні коефіцієнти на перевод на продуктивну вологу. Uh-huh. Зрозумів. Да, тому ці показники, які ви маєте, ви можете передавати лабораторії, коли ви проводите інші обстеження. Тобто, все ж таки, що нам дає ємність розуміння, да, ємність катіонного обміну? Тобто, цей рівень ємності катіонного обміну дає нам розуміння, скільки ми можемо одноразово вносити добрив. Ну, давайте так. Добрив, які утримуються або не утримуються ґрунтом. Зазвичай ми говоримо тільки про азот. Тому що якщо у нас ґрунти з низьким показним ємності катіонного uh-huh. обміну, то відповідно нема чому утримувати аж наш амоній. Да? Uh-huh. А якщо у нас і тим частіше нам потрібно працювати з формулою NO3. Uh-huh. Ну от якщо практичне застосування, то це от цей. Ну, я дивився, американці, вони все ж таки розраховують кількість внесення, от як ви кажете, азоту. Mm-hmm. По ємності катіонного обміну. Якщо низька ємність катіонного обміну, то вони не можуть одночасно там одноразово внести там 300 кг, наприклад, касу. Ну це ми зараз спілкуємося з практичної точки зору, тому що агроном має розуміти, що робити з цим показником. Тобто він, якщо він бачить там показник там 37 ємність катіонного обміну, то він має розуміти, що він там 300 кг касу вніс там одноразово, і в принципі це буде зберігатися в ґрунті до того періоду, коли його використає там рослина. Так. А якщо там ємність 6, то він 300 вніс, 100 використав, так, а 200 втратив. Ну, наприклад, ми грубо кажемо. Але ще є один нюанс. Чим більша ємність, от тут питання касу не тільки з точки зору навіть азоту, а з точки зору, як наш ґрунт буде реагувати на амоній, який кислий, який впливає на pH. Відповідно, якщо ми знаємо, що у нас ємність катіонного обміну низька, це значить, що будь-який водень, який буде потрапляти в ґрунт, він буде витісняти все інше. Кальцій, магній, калій. Абсолютно вірно. І тим швидше у нас буде закислений ґрунт. Це теж має дуже важливе значення. Тобто, чим нижчий показник ємності катіонного обміну, тим легше впливати на взагалі на катіонний обмін. Так і на основи ґрунту. Так? Ось. І якщо ми розраховуємо кількість вапна, яке потрібно внести, це дуже актуально для ґрунтів полісся, то чим нижчий показник ємності, тим менше потрібно меліоранту для того, щоб знову ж таки повпливати на катіони і на їх співвідношення в ґрунті. Тобто, зрозумів, якщо у нас невелика ємність, нам необхідна невелика кількість меліоранта для того, щоб виправити так. співвідношення. Якщо ми хочемо збільшити ємність, то ми маємо використовувати там органічні добривопокармні культури, так. а потім вже нам доведеться там більшу норму кальцію вносити для того, щоб змістити певний баланс. Так і є. Тому, якщо велика кількість, то ми тяжко впливаємо, якщо маленька кількість, ну, величина катіонного обміну, треба працювати маленькими порціями. Так, дуже, знову ж таки, я сьогодні буду розповідати це на пальцях. У нас є півлітрова чашка чаю. Ну, полюбляємо ми чай, бо у нас довгий робочий день. Для того, щоб зробити чай солодким в півлітровій чашці, нам потрібно покласти 6 ложок цукру, а не 2, як ми п'ємо на меншу. Маленьку чашку. Так. Зрозуміло.